За результатами вилучено з протиправного обігу 533 тонни паливно-мастильних матеріалів на загальну суму близько 13 мільйонів гривень. Ну, причинами втручання фіскалів стало те, що якраз окремі, так би мовити, несумлінні мешканці області здійснювали роздрібну реалізацію паливно-мастильних матеріалів із стаціонарних АЗС, не маючи при цьому відповідних дозвільних документів та реєстрації в органах державної влади як фізичні особи, підприємці чи інші суб'єкти підприємницької діяльності.